Фунгіцидний захист зернових компанії BASF. Інноваційно, надійно, раціонально. На ранніх етапах росту зернових культур для забезпечення формування майбутнього врожаю великого значення набувають профілактичні заходи щодо контролю хвороб. У період кущення, початок виходу в трубку, хвороби здатні викликати загибель значної частини листового апарату та вражати молоде стебло. Це один із найбільш критичних періодів росту і розвитку зернових, коли відбувається формування кількості продуктивних стебел, закладка колосків у колосі та квіток у колосках. Ідеальним вибором для захисту в цей період є фунгіцид Капало. Три діючі речовини проти широкого спектра хвороб листя та стебел зернових культур. Неперевершений розподіл та утримання на рослині, стійкість до змивання опадами. Посилена превентивна та тривала лікувальна дія. Норма витрати – 1,5 літра на гектар. У фазу появи прапорцевого листка потрібно подбати про захист трьох верхніх листків, асиміляційна поверхня яких має найбільший вплив на формування продуктивності колоса. В цей період виникає великий ризик ураження пшениці такими хворобами, як септоріоз, види іржі, піринофороз та інші. BASF пропонує ефективний фунгіцид Adexer Plus бренду Axcellence. Захист проти широкого спектра хвороб завдяки поєднанню діючих речовин трьох хімічних класів. Рівномірний розподіл по поверхні, миттєве проникнення та мобільність всередині рослини. Зменшення втрат врожаю та підвищення його якості. Норма витрати – від 0,5 до 1,5 літра препарату на гектар. На етапі цвітіння виникає потреба у захисті колосу від фузаріозу та інших хвороб. Здорове листя та захищений колос забезпечують формування максимальної маси тисячі зернин та сприяють досягненню високої якості врожаю. Ризик ураження колосу хворобами щороку зростає, але з препаратом Osiris Star агроном може лишатись спокійним. Збереження та підвищення якості зерна завдяки неперевершеному контролю хвороб колосу. Чудова фіксація, рівномірний розподіл по поверхні колосу та листків, швидке проникнення через восковий наліт і переміщення всередині рослини. Максимальне розкриття потенціалу рослини. Норма витрати – 1,5 літра на гектар. Примножуйте ваші прибутки під надійним захистом фунгіцидів BASF на найважливіших етапах вегетації. Отримуйте здорові рослини та великий врожай. Препарати компанії BASF – надійно, інноваційно, раціонально. BASF – We Create Chemistry.